Вибух кольорів та ароматів у краєзнавчому музеї – справжній квітковий парад. Там стартувала виставка фіалок, кактусів та інших квітучих рослин. Ірина Савчин чекала цього дня, щоб поповнити свою колекцію кактусів. Каже, захопилася ними декілька років тому і полюбила за оригінальні форми. Така любов, мені подобається їхня форма, як вони виглядають, догляд. У мене ще не цвіли, один починає цвісти, і ще не знаю, яка буде квітка, але мені подобається більше форма. Він один є такий дуже великий, такий щось на варіанті цього, такий великий. А є такі маленькі, і мені дуже подобається, як вони ростуть. На цим спостерігати. Ось цей кактус має назву лофофора. В Україні зусиллями колекціонерів його розведення дозволено. Втім, в окремих країнах він досі під забороною через вміст наркотичних речовин. Є такий письменник мексиканський Карлос Кастанеда, то він написав свої книжки якраз під враженням цих кактусів. Можу сказати, що в домашніх умовах вони все-таки не мають достатню кількість цих речовин, бо все-таки природа є природа, там і сонце більше, і відповідно земля інша, тому в домашніх умовах можу розчарувати всіх наркоманів, вони не містять цих речовин. Фіалководи на виставці не перестають тішити новинками. На стележах квітучими рядами близько 300 сортів. Ось цей Галина Радловська вивела самостійно. Каже, назви він поки що не має, адже перебуває на етапі перевірки. Втім, шанувальники вже мають нагоду оцінити красу квітки. Я маю посадити листочок з неї. Листочок дасть молоденькі рослинки, тоді ці рослинки мають відтворити колір квіточки такий самий. Якщо він відтворить колір квіточки такий самий, то тоді вона вже може бути сортом. Перший раз вона цвіте, і тому вона ще не має назви. Неперевірена рослинка. Фіалок забагато не буває, переконані відвідувачі виставки. Тож, попри те, що мають вдома чимало сортів, не оминають нагоди урізноманітнити власні колекції. Сьогодні я дві фіалки вибрала. Одну таку біленьку, а другу таку файну, таку розовеньку. Дуже такі великі люблю, такі от з великими квітами. Також на виставці квітнуть 4 сорти бегоній та гіацинти. Працюватиме барвиста експозиція до 8 березня включно. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.